Мої вітання, друзі! Нещодавно з'явилося декілька пакунків із цибулею. Не планували ми її на зиму садити більше, ніж у нас є, а тут трішечки, не то щоб по-дешевому, але все ж таки докупили. Чому? Тому що в тому році ту, що ми посадили, багато з неї не зійшло. З якої причини не можу сказати, але все ж таки не зійшло. Відповідно, вирішили трішечки докупити і посадити більше, чим знаходиться зараз з правої сторони чорна смужечка. Це засаджена цибулею. Це нашої цибули, яку ми сіяли, з чорнушки назбирали. Сухо було, відповідно, вона вродила малесенькою. Ну і потім зненацька, недовго думаючи, вирішили докупити. Ну і в принципі зараз готовлю землю для того, щоб посадити. Можна було б і не фрезерувати. Я думаю, що із попереднього огороду було видно, що мотоблок справляється досить таки непогано, хоч декому не сподобалось, але в принципі свою роботу я бачу, можу її оцінити. Ну а тут для того, щоб вже ж було все красиво на картинці, вирішив я профрезерувати. Фрезерую другою швидкістю, тому що не бачу я знову ж таки сенсу заганяти фрезу на всі туди 15 см, чи скільки там вона заходить. Ну а так от заміряю я пізніше. Ну, в принципі, зараз я передивляюся дане відео, а за вікном йде дощ. Відповідно, наперед можу забігти і сказати, що ми не посадили цибулю. Ну, а там уже ж, можливо, з одної сторони добре. Чому? Тому що її бажано посадити перед стійким похолоданням. Чому? Тому що якщо часник назубився, в нас, наприклад, повилазив там далі по садочку, то нічого страшного в цьому я й не бачу і в принципі немає. Він перезимує і буде все нормально. Він не стрілкується, вірніше він стрілкується, тільки стрілка не є та, яка в цибулі. Ну а тут бажано посадити так, щоб вона попала, вкорінилася і не вилізла, не назубилася із землі. Ну, раз дощик пішов, йому видніше. Можливо, на слідуючі вихідні буде і холодніше. Відповідно, закладемо ми на зиму цибульку. Ну а поки що пройшов я 4 рядочки, фрезуються по 70 см, перекривав ряди. Ну і от, скажімо так, на 50% задача виконана. І, мабуть, все ж таки поза нашим бажанням хтось планував нашу діяльність. Я чому кажу? Тому що фрезу я ще тоді не помив і стояла вона в очікуванні. Митимо, не митимо. Ну а тут підфартило. Виїхав я, профрезерував участочок. Ну і відповідно використаю те обладнання, яке я трішки прикупив, для того, щоб із жучками-павучками непотрібними боротися. Ну і відповідно використовую я із попередніх, знову ж таки, відео, хто дивиться, той знає, використовую я для того, щоб помити дану сільхозтехніку. Принаймні намагаюся я тримати її в більш-менш чистоті. Дана форсуночка, яка розпиляє воду, вона має декілька, скажімо так, не декілька, вони там плавно переходять один в одного, варіантів розпилювання води. Ну а зараз я налаштував таким чином, щоб каплі йшли більш-менш крупні, які при ударянні об фрезу, об матеріал, об метал змивають грязь. Ну і та, що не змилася, ганчірочкою я протер. Вона розтерлася по корпусу фрезі і відповідно водичкою це все змивається без проблем.
Знову скажу, оцей у мене знаходиться, мабуть, з кінця літа, колорадів я ним та начебто не використовував, не бризкав по колорадам. Тобто акумулятор по сьогоднішній день заряджений. Використовував я його разів, мабуть, 7. Тобто по 10-16 літрів за один раз вибризкував. Можна судити про те, на яку продуктивність розраховувати. Ну, один поки що мінус, я бачу те, що він виливає воду дуже швидко. Ну, я думаю, що форсуночка здвоєна, яка йшла в комплекті, яка продається, ну, в принципі, з ними продавалась в комплекті, да? Тобто можна замінити, поставити. А та вже буде використовуватися для жука Колорадо. Ну, а решта, подивлюсь, попробую. Принаймні, дана маленька форсуночка сподобалась мені. Я нею мию, я нею бризкав перій нещодавно перед заморозками. Стояли в нас 3 дня мінус 10, мінус 8. Попромерзало. Ну, а зараз пішли дощі. Ґрунт не приклеєний до метала, до корпуса, до кришки. Відповідно, досить таки непогано змивається. Якщо навіть десь в кутках і позалишається, я думаю, що це не принципово. Головне, щоб не було великої грязі масивом. Було питання, яку ширину в мене бере плуг. Ходив я спеціально заміряв по останнім, доурював я там латочку невеличку. Ширина 30 см. Це занадто багато. Хоч з одної сторони і оре швидко, але я думаю, що не перекриває. Все ж таки треба змінювати колію на меншу. У мене зараз 60 стоїть, треба ставити, мабуть, на 50, і тоді буде мотоблоку легше працювати. Ну, а так, тяне, оре, землю перекидає, на швидкості кладе ідеально. Ну, занадто вже широко. Значить, ширина 70 см даної фрези. Вона повністю перекриває колію 60. І, в принципі, досить таки, ну, непогано. Чому? Тому що я думаю, що при більшій ширині воно б, то, звичайно, швидше все б робилося б. Ну, але на маленьких діляночках, те, що я, наприклад, використовую, да, то мені здається, що все ж таки отака от неширока буде працювати краще. Хоча, хто його зна, більше й не працював, не знаю. Можу тільки говорити про свою. Ну, а це і все. Я так сподіваюся, що фрезерувати в цьому році більш не доведеться. На все добре. Спілкуємося. До нових бачень.